Змінився коефіцієнт вартості одного року трудового стажу. Він був 1,35, зараз він буде одиничка. Тобто це автоматично на чверть знижує прогнозовані пенсії для тих людей, які виходять на пенсію з 1 січня 2018 року. Кожну пенсію розраховуватимуть індивідуально, відповідно до розміру зарплати за останні 3 роки. Ось так. Якщо брати розрахунок на сьогоднішній день, то середня зарплата становить 3764 гривні і 40 копійок. В той час, як припустимо, ваша середня зарплата 6000 гривень. Ділимо її на середню, отримаємо коефіцієнт 1,59. Це індивідуальний коефіцієнт вашої зарплати. Допустимо, ваш страховий стаж 25 років. Коефіцієнт, відповідно, 0,25. Для того, щоб розрахувати вашу пенсію, множимо усі 3 показники і множимо їх на одиничку. Нинішній коефіцієнт трудового стажу. Виходить, ваша пенсія 1500 гривень. Якщо ж ваш страховий стаж 35 років, тоді коефіцієнт 0,35 і ваша пенсія зростає до 2094 гривень.